Не тільки з питань зайнятості, а й комплексну юридичну допомогу вже зможуть отримувати закарпатці. Фахові юристи тепер будуть безоплатно консультувати громадян з питань соціального захисту, профорієнтації та юридичного забезпечення. Щоб кожен наш краянин знав, що чітко юридично, які його права, бо банально, кожен Конституція нам гарантує право на працю, але ж на ту працю, яка й кожен українець добровільно, самостійно його обирає. Ця угода передбачає створення у районних центрах зайнятості своєрідних пунктів права, де двічі на тиждень представники бюро надаватимуть громадянам вичерпну правову інформацію. Будуть спільно із працівниками центру зайнятості допомагати нашим громадянам в плані правової інформації, в плані вирішення їх питань щодо реалізації державної політики у сфері зайнятості населення і у сфері поширення правової інформації, надання правових послуг. У рамках співпраці також передбачено проведення освітніх заходів. Це вікторини та уроки для учнів, семінари з правових питань для безробітних і роз'яснення та консультації для громадян з питань реалізації та захисту прав людини.